Тетяна Полякова. Держи мене крепче. Російська. Так. І все це книжки 90-го року, каже четвертокласниця Олександра Середа. Я принесла різний російський непотріб, щоб позбутися його. Я приніс картону трішки, якісь газети, книжки, які я вже не можу начитати, і багато якогось просто папіру. П'ятикласник Тимур приніс до школи 2 кілограми макулатури. Можна було ще 1 кілограм. Усю паперову продукцію учні складають ось у цьому кабінеті, говорить 11-класниця Софія Ткаченко. Тут є російсько-український словник, дитячі книжки російською мовою і також художня література російською мовою, яку було прийнято, що в нашій сім'ї ніхто вже не буде читати, тому що вона стала нікому не цікавою, і ми вирішили, що наша українська література є більш цікавою. За тиждень акції вдалося зібрати ось скільки макулатури, тут тонна паперу. У планах зібрати 3 тонни, розповідає бібліотекарка Ірина Обертас. За її словами, діти надзвичайно активно відгукнулися на прохання. І ми вирішили, що якось її реалізуючи, хочеться комусь допомогти. Ну, зараз, звичайно, ми намагаємося допомогти нашій армії. І коли посиділи, подумали, вирішили, що запропонуємо здати макулатуру, в особливості російськомовні видання, всім діткам нашої гімназії. Ми думаємо, що ми щось купимо, запитаємо, що потрібно нашим воїнам, тим більше у нас служать багато батьків, наші випускники. Я думаю, ми запитаємо, яка у них є потреба, і купимо те, на що вистачить коштів. Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.